Радіо Свобода на радіо Промінь. Ваша свобода в ефірі. Я, Ірина Штогрін, вітаю вас. Українці дуже люблять сьогоднішній день. Вони вважають, що сьогодні, у день хрещення Господнього, вода оновлює усіх нас і дає нам сили для того, щоб наступний рік, наступний час ми прожили краще, ніж жили до цього. Сьогодні ми запросили до студії людей, які представляють православну громаду, яка віднесена до різних патріархатів. Так склалося в українській історії, всі ви про це знаєте. У нас у студії протоієрей Андрій Ткачов, співробітник синодального відділу релігійної освіти Української православної церкви Московського патріархату. Доброго дня вам. Добрий день. І єпископ Євстратій Зоря, голова інформаційного управління Київської патріархії. Доброго дня. Доброго дня і зі святом всіх вас. 490-29-05, код Києва 044, долучайтеся до нашої розмови. А я розпочну з вашого дозволу з того, що сьогодні митрополит Володимир, освячуючи води Дніпра, сказав ось такі слова. У ці світлі і ясні дні історії нашого спасіння Христос безгрішний взяв на себе гріхи усього людства та омив їх у водах Йорданських. Сьогодні все водне єство освячене всюди і всюди свята вода, бо таке милосердя Боже, який хоче, щоб ми були звершеними, як Він звершений, і були освячені, як Він святий. Ми люди грішні, але я хочу запитати вас, шановні наші гості. Скажіть мені, будь ласка, наскільки залежить від особи, особистості священника і людини, яка керує приходом, і людини, яка керує церквою взагалі, те, якою є сама громада? Чи може священник впливати на громаду таким чином, щоб вона жила мирним, нормальним, спокійним життям? Пане Ткачу. Справа священника не полягає в тому, щоб зробити життя громади лише мирним і спокійним. Він має бути фактором освячення громади, і йому треба перше освятитися, потім освячувати, перше напомитися, потім напомлювати, перше очиститися, потім очищати. На 100% життя парафії і життя помісної церкви, взагалі життя любої громади релігійної залежить від особа її предстоятеля і її очолювача, керманича. Тому який піп, такий прихід. Але не справа в тім, щоб просто, значить, мирно влагодити, значить, їхнє життя. Цього дуже мало. А що треба? А має бути поступ до неба. По суті, як Мойсей вів з землі рабства до землі свободи багатомільйонний народ, там згадується 60 тисяч чоловіків, не враховуючи жінок, дітей і стариків. Значить, так само треба вести з землі до неба, з рабства гріху до царства свободи, ту кількість людей, яку Господь Бог вірив, керманичу парафії чи помісної церкви, чи єпархії. Тому якщо він не здатен себе спасти, не здатен себе відмолити, не здатен себе скерувати на правильний шлях, він не зможе повести з собою людей. На 100% життя парафії залежить від священника. Євангеліє розповідає про те, як Христос допомагав людям. Хочу запитати вас, от якщо у приході, у громаді є люди хворі, є діти, у яких батьки, можливо, неналежно доглядають за ними, є одинокі, самотні люди, які потребують допомоги, є тяжко хворі, які не мають засобів на те, щоб належно лікуватися. Як, на вашу думку, мав би священник на це реагувати? Ну, безперечно, що він мав би реагувати так, як про це говорить Священне Писання, а саме виконувати заповідь Господню, полюби ближнього свого, як самого себе, пам'ятаючи слова із розповіді Спасителя про страшний суд, де Господь каже, що ви зробили одному з малих цих, мені зробили. Але разом з тим священник має пам'ятати і те, ну і взагалі і суспільство, і церква мають пам'ятати про те, що допомога нужденним – це не перше завдання церкви. Бо Господь каже, що убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Ви кажете, що Христос допомагав. Так, Христос допомагав, але в першу чергу Він допомагав тим, кого до Нього приносили, приводили. Ці хворі самі збиралися. Тобто Христос не ставив собі за мету ходити і зціляти хворих. Він ставив собі за мету проповідувати Євангеліє.
тому що різного роду соціальною допомогою можуть займатися різні благодійні організації, навіть не релігійні, цілком світські, там гуманітарні тощо. А от спасати душу людини може лише церква. І тому тут має бути баланс, має бути гармонія. Тому що я бачу, коли в багатьох західних деномінаціях, конфесіях, якраз оця горизонтальна функція церкви починає переважати вертикально, коли призначення церкви вбачається саме в тому, щоб допомагати людям, забуваючи про те, щоб призначення церкви вести в Царство Небесне. Тут ваші голоси злилися воєдино, ви продемонстрували єдність. Багато експертів кажуть якраз про те, що православ'я в Україні, яке є традиційною релігією для України, здає свої позиції нетрадиційним конфесіям чи віруванням, які приходять тепер, якраз тому, що церква мало втручається в життя громади у цьому плані, яке ми говорили, допомагаючи їй, а більше орієнтована на те, щоб миряни приносили гроші на допомогу церкві, приходили віряни, приходили до церкви, допомагали розбудовувати церкву і допомагали утримувати священника. Пане Ткачов. Ну, якби церква була в Україні не розділена і не страждала від розколів, все рівно ми б стикалися з новітніми викликами, і проблема, в принципі, лишалася тою самою. Життя радикально змінилося, і традиційні вірування знаходяться під тиском нетрадиційних форм життя, в тому числі нетрадиційних вірувань. Ця ситуація була б не критично змінена при будь-якому розкладі. Взагалі ми стоїмо перед питаннями, які треба усвідомити, перед питаннями нової, новітньої моралі цього 21 століття, ворожої до традиційної моралі. Перед лицем критичного злому взагалі всіх класичних форм життя, класичних відносин всередині суспільства, всередині сім'ї, між відносинами між старими і малими, між чоловіком і жінкою. Тобто нічого би не змінилося критично, якби ми були позбавлені цієї біди, яка називається розколом і розшаруванням, розбратом. Все рівно треба було би породжувати нові свіжі творчі відповіді на цей комплекс диких запитань, які перед нами ставить сьогоднішній день. Ну, основне запитання у руслі того, що ви сказали, полягає, і воно міститься якраз у зверненні патріарха Київського Філарета до патріарха Московського Кирила, де він каже про те, що який хороший крок був, коли розпочалася підготовка до діалогу між Українською православною церквою Московського патріархату і Українською православною церквою Київського патріархату. І от він запитує, що діалог чи підготовка до діалогу була зупинена, на його думку, через жорсткий опір з боку агресивно налаштованої, я цитую, частини Московського патріархату. Чи продовжиться конструктивна робота? Я думаю, продовжується. Справа тим, що, наприклад, покласти людину в реанімацію – дуже швидка справа. Варто тільки раз лупнути її гантелею по голові. Це займе там 3 секунди. А скільки він там пролежить в реанімації потім, щоб відкапали, відтворили там її здоров'я в гіршому стані, ніж воно було до того. Це вже займе там тиждень, 2-3 місяці. Реабілітація. То так справа, люба справа зализування ран, це справа тривала, тому зіпсути щось дуже легко. А потім склеєний цей горщик, він все рівно буде пропускати воду. Ну, тобто, лікувати складніше, ніж, розумієте, зробити біду. Тобто, діалог буде продовжуватися? Діалог буде продовжуватися, так, тільки він буде тривалий. Тут не треба мати ілюзії, що він буде легкий, спокійний такий собі, раз, два і все. І в «Страті зоря», тоді, «Зорю» тоді запитаю. Я не дуже зрозуміла про гантель, аналогію. Можливо, ви поясните, і чи справді ви бачите, що є готовність до діалогу? Ні, ну тут насправді в аналогії проблеми нема, тому що отець Андрій має на увазі, що породити проблему значно простіше, ніж її вирішити. Якщо не брати гантель, от у нас тут чашка стоїть на столі, якщо її от розбити, це трошки зусилля приклав, вона розбилась, розсипалась, а потім повернути її назад до первісного стану, ну, щонайменше треба всі ці осколочки позбирати, це вже займе дуже багато часу. Я переконаний в тому, що діалог буде, і чому? Бо, по-перше, для церкви природній стан – єдність. Розділення – це не природній стан. Чому буде діалог саме у нас в українській церкві? Тому що у нас немає розділення у вірі.
Бо от коли є розділення у вірі, тоді діалог настільки ускладнюється, що він може виходити за рамки навіть століть. Як, скажімо, йдеться про розділення з Риму католиками чи розділення з протестантами. І у нас немає розділення у самій вірі. І оці дві підстави, що у нас є віра православна і у нас є розуміння того, що цей стан ненормальний. Бо ще дуже погано, коли обидві сторони, або хоча б одна зі сторін, вважає той стан, який є, нормальним. Але я бачу, що і ми, і наші опоненти не вважають стан нормальним. І тому діалог, в яких формах він буде, хотілося б, щоб він розвивався в тому руслі, в якому було закладено. На жаль, зараз так не є. Але з іншого боку, діалог все рівно буде. Ну, от зараз відбувається діалог. Ми, якщо ми не можемо спілкуватися, там, скажімо, в якійсь офіційній атмосфері, ми будемо спілкуватися через засоби масової інформації. Ми будемо щось писати, нам будуть щось відповідати. Тобто обмін думками, ми в одному суспільстві, обмін думками буде завжди. Ви говорите про наміри, але не про плани. Я правильно зрозуміла? Тобто немає чіткої дати, коли, можливо, знову сядуть представники обох патріархатів за можливість, за діалог, за спільний стіл? Ну, щонайменше, я готовий сьогодні сісти за спільний стіл, але, на жаль, обставини складаються так, що з нами не готові щось сідати. Ну, в різних вагових категоріях, в тому плані, що я не учасник робочої групи. Тому я не вповноважений, так, бо, по-перше, я не інформований, по-друге, не вповноважений давати відповіді на те, щодо термінів, коли буде чергове зібрання. Тому що єпископ Євстратій входить зі сторони Київського патріархату в цю групу по спілкуванню, а я не входжу в цю групу по спілкуванню. Тому я тут, ми дещо по-різному будемо говорити, тому що він має більше інформації, а я менше.